Перейти на українську просто за підтримки професіоналів та однодумців і повністю безкоштовно. Саме так працює громадська ініціатива «Єдині», яка ще минулого року взяла на себе амбітну мету допомогти перейти на українську мільйону наших співгромадян. Сьогодні ми говоримо із Наталією Федечко, керівницею проєкту «Єдині». Ну а далі до нас долучиться амбасадор нового курсу, на який зараз триває набір. Доброго ранку, Наталка. Отже, амбітна мета у вас – допомогти українцям перейти на рідну мову, на державну мову. Зараз ви вже збираєте нову групу. Розкажіть, будь ласка, яким чином до вас можна далі долучатися? Доброго ранку. Так, ми зараз збираємо новий курс. Це вже буде 16-й курс. 7 серпня кожного понеділка, кожного першого понеділка щомісяця ми збираємо новий курс. Набираємо новий курс. Можна зайти до нас на сайт «Єдині», так як в мене тут на футболочці, «Єдині». І зверху є кнопочка реєстрації, ви просто реєструєтеся і потрапляєте в телеграм-канал. І щодня, ні на які платформи, тобто це дуже просто, ми це зробили так, щоб кожного дня уже ні в кого не було ніяких відмовок переходити на українську мову. Кожного дня вам приходять завдання, ви робите ці завдання, в нас є окремий чат, де якщо ви сумніваєтеся, чи правильно ви сказали якесь слово, чи правильно ви його написали, ви питаєте наших модераторів, які працюють з 9 ранку до 9 вечора. І в нас близько 500 волонтерів в проєкті, тобто постійно вони міняються, ротуються. І ви отримуєте таким чином підтримку психологічну, мовну. Ну і ще в нас є розмовні клуби. І тут у вас є на сайт зайшов такий розділ, який називається «Паляниця». І там можна пройти, і чи потрібно проходити тест на знання мови? Бо тому що пропонує, коли в розділ заходиш, відразу пройти тест «Спільна мова». Так, це з нашими партнерами ми зробили таку сторіночку, і можна пройти тест і зрозуміти, наскільки добре ви це знаєте. Це просто ознайомчий тест. Ви так, за результатами ознайомчий тесту не робите висновок, брати людину чи не брати? Ні. Ми беремо всіх, а потім уже в кінці курсу в нас є сертифікати, і люди отримують сертифікати, генеруємо сертифікати. Наталка, а як за останній час змінилися ті люди, які до вас приходять, або їхня мотивація? Наскільки от ти для себе визначила, хто до вас іде, чому хочуть перейти на українську? Чи є чиновники, яким треба зараз складати іспит з українською, щоб мати можливість обіймати ту чи іншу посаду? От як би ти відокремила категорії людей? Ну, в більшості це жінки. В нас наші амбасадори Наталка Денисенко і Аніта Луценко, вони теж проходили курс. Вони проходили курс, їм стало цікаво, що за курс, тому що вони в процесі переходу. Коли ти переходиш, ти не можеш перейти за місяць, бо один курс – це 28 днів. Деякі люди в нас там 5 місяців ходять, наприклад, на розмовні клуби. Тобто вони вже не проходять онлайн-курс, але вони ходять на розмовні клуби і практикуються. От, тому от Аніта Луценко, Наталка Денисенко проходили наш курс і були дуже задоволені, рекомендували. І саме оцю підтримку теж, тому що це важливо. Це важлива підтримка, бо ти сумніваєшся, як в англійській, як в будь-якій мові. От. Стосовно людей розкажу, тому що багато класних історій. В нас є такий пан Штефан, він працює в Європейському центральному банку і живе в Німеччині. І в нього були базові знання російської, і він вирішив перейти на українську мову. І крім того, він написав збірку віршів німецькою і переклав українською мовою. Тобто він настільки перейнявся от болем українців, він дуже багато спілкувався з українцями. І ця книжка про українців, тобто про Бучу, про переселенців, які в Європі. І це настільки щемливо, ми теж дуже перейнялися. Я знаю, що ви, амбасадорів проєкту, берете виключно тих людей, які народилися не з українською, а перейти на українську був їхній свідомий вибір. І один з таких амбасадорів нашого, вашого нового курсу до нас долучиться – це олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Вірняєв. Він зараз з нами на прямому зв'язку, прямо з олімпійської бази «Конча Заспід». Він готується до змагань, ось скоро в нього розпочнеться тренування, але час на українську він таки вирішив знайти. Олеже, вітаємо вас в прямому ефірі. Конча Заспа,
підвисає інтернет. Друзі, треба подбати, щоб там якісніше працювали наші мобільні вишки. Як тільки з Олегом відновиться зв'язок, ми його долучимо. Наталка, от справді я сказала про те, що до вас приходило багато амбасадорів, пізнаваних людей, які на українську мову перейшли в якомусь певному віці. Наскільки це підтримує тих людей, які так само не народилися, розмовляючи українською, все-таки робити перший крок і ставати в українській вільнішими? Власне, що наш курс – це про підтримку. Більше про підтримку, ніж про навчання. Хоча навчання теж є достатньо багато. І кожна людина робить вибір. І хочу сказати, що основною причиною тих людей, які переходять на українську, це відторгнення всього російського. Тобто люди розуміють, що коли ти переходиш на українську, що ще я можу зробити для перемоги? Я можу деокупувати свій культурний простір. Ми зараз боремося за фізичний простір, але культурний простір і досі деокупований. І деокупація культурного простору – це 100 років перемоги. Якщо... Олег Верняєв з нами вже на прямому зв'язку. Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Доброго ранку, дякуємо, що долучаєтесь. Ви стали амбасадором нового курсу. Знаємо, що для тебе так само українська... Ти публічно з нею почав розмовляти не так давно. Ти людина з російськомовного Донецька. І, наскільки я знаю, спорт – це дуже русифіковане середовище. Скажи, якими твої були перші кроки в українській? І чому? Та спочатку перевірив соціальні мережі на українську, тому що так вирішив, що потрібно розмовляти українською, державною мовою. І повністю відходити від російської. І потім почав займатися з репетитором. І досі займаюся. І просто в повсякденному житті намагаюся спілкуватися українською. З ким тобі виходить спілкуватися? Тому що я знов-таки повторюся, спорт в нас дуже русифікований. Навряд чи ваші тренери перейшли на тренуваннях на українську мову. А от з ким ти говориш українською? Наприклад, батько в мене спілкується зі мною тільки українською мовою. Якщо я там щось там кажу не так, він каже: українською, будь ласка, не розумію тебе. А він так само перейшов? Він так само перейшов, чи він все життя розмовляв українською? Ніколи не розмовляв, взагалі ніколи. Тільки зараз почав. В залі у нас є хлопці, які розмовляли і до початку війни. Тобто є ті, які люди розмовляли все життя, і от з ними маю практику, з друзями, які не в спорті, теж спілкуємося українською. Багато людей зараз переходить на українську, і це гарний тренд, як на мою думку. Олеже, а от Марічка вже просто двічі згадала про російську в спорті. Які найбільші виклики саме в спорті, коли спілкуєшся українською в своєму середовищі? І чи вдається говорити мовою оцих термінів, якихось спеціальних? Подвійних сальто, колод, переворотів, так. Не знаю, що у вас там ще. Як називається українською твій найскладніший елемент на паралельних брусах? Розкажи нам. У нас, в принципі, вся гімнастика – це от коли ти виконуєш новий елемент, наша міжнародна федерація присвоює йому твоє ім'я. І у нас немає якихось там русських, нерусських найменувань елементів. Це просто там якийсь, знаєте, японський гімнаст зробив, і от ми називаємо там елемент Ямавакі або щось таке. А є елемент Верняєв? Є елемент Верняєв? Ніколи не завдавався такою метою. Я б завжди працював на те, щоб вигравати медалі. Це для мене цікавіше було. Так, Олеже, але не йдіть від питання. Марічка, яке в тебе було питання про подвійний? Ні, який найскладніший елемент ти виконуєш в своїй програмі, як він називається українською? А він не називається українською, тому що я ж кажу, це, допустимо, я роблю елемент, він називається бовсар. Це ім'я гімнаста, там є зрозуміло, хейлі. Зрозуміло. Тобто, а скажи, будь ласка, ти говориш про складні елементи. Ти зараз в залі і в тебе о 9 починається тренування. До чого ти зараз так наполегливо готуєшся? Адже є такі тривожні для нас новини, те, що Міжнародна федерація гімнастики дозволила росіянам і білорусам виступати на змаганнях в нейтральному статусі. А ми знаємо, яка була позиція Міністерства спорту України, що, мовляв, українці не виступатимуть там
де присутні росіяни і білоруси. Чи не ставить це під загрозу твої амбіції повернутися у великий спорт після дискваліфікації, після бажання знову вигравати медалі? А наразі ми готуємось до чемпіонату світу, де ми будемо виборювати командою олімпійські ліцензії, і ми зробимо все для того, щоб поїхати на Олімпійські ігри. В цьому році не буде ні російських, ні білоруських гімнастів. Так, вже є інформація, що з наступного року їх можуть допустити, але я вважаю, що нам, Українській федерації гімнастики, потрібно і надалі працювати, щоб не допускати їх. І от коли ми будемо їхати на чемпіонат світу, потрібно буде багато розмовляти, показувати, ну, робити все для того, щоб там люди розуміли, що цим людям не місце в цивілізованому світі, їх не можна допускати на змагання. Зараз ми готуємось до чемпіонату світу, який буде в вересні, і ну, наша команда робить все для того, щоб поїхати на Олімпійські ігри. Олежа, ми тобі бажаємо успіхів в спорті великому, в якому в тебе вже є видатні досягнення, як золота олімпійська медаль. Напевно, твій репетитор з української так само дивився твій ефір. Не знаю, як він це оцінить, але наші редактори передають тобі компліменти за твою прекрасну ефірну українську. Продовжуй в тому ж дусі. І бажаємо тобі бути таким надихаючим амбасадором нового курсу «Єдині», де багато людей спробують повторити твій шлях такого плавного, ніжного, лагідного переходу на українську мову. Олег Верняєв, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики, був з нами на прямому зв'язку. Наталка, повертаємось до розмови з тобою. Ну, гарний у вас амбасадор, слухай. У нас амбасадор супер. Ми вчора якраз говорили з Олегом, він з Донбасу, він насправді переживав за те, як він буде нашим амбасадором, тому що ну, з Донбасу і там дуже рідко говорять українською, розмовляють українською мовою. А я хочу сказати про те, що ми зараз відкриваємо розмовні клуби на деокупованих територіях. І це ми з ІСАР-єднання за підтримки відкриваємо багато клубів і на Херсонщині, і на Харківщині. І я, власне, хочу запросити викладачів української мови для того, щоб допомагали нам ці розмовні клуби відкривати на Херсонщині, в Киселівці, Миролюбівці. Ну, звертайтеся до нас, дзвоніть. Через сайт все можна так, вас знаходити. Через сайт можна. На Харківщині Чугуїв, Лозова, Первомайськ, Дергачі. Тобто ви, будь ласка, пишіть, дуже запрошую глядачів писати. І теж в Києві та Київській області. У нас дуже багато приміщень. Зараз у нас по всій Україні 50 розмовних клубів, а в Києві ми можемо близько 50. Тільки в Києві ми маємо приміщення для 50 розмовних клубів. А на деокупованих територіях Півдня ви тільки починаєте процес? Чи є вже перші групи? Є. В нас в Балаклії є, в нас в Миколаєві під обстрілами. Ну, це теж така, хочу сказати якраз про те, що до нас починає активно йти реєстрація, коли після обстрілів. Травні обстріли, в червні в нас посилена реєстрація. І от в Миколаїв, чому згадала, тому що на Миколаївщині в нас був розмовний клуб, і обстріл закінчився, тоді ще не було світла, і вони зідзвонилися, через півтора години вони вже зустрілися і сиділи в розмовному клубі. Дехто з наших учасників пише, що ми допомагаємо вийти з депресії. Це не ми допомагаємо, це вони собі допомагають, тому що вони спілкуються і один одного підтримують, і вони ходять на екскурсії, наші учасники. І це, ну, насправді, це така психологічна підтримка в мові, тому що мова – це інструмент. І слава Богу, що вона працює ще й як інструмент психологічної підтримки. Так, а цими днями ми згадуємо сумнозвісний закон Ківало-Колесніченка, який якраз був ухвалений в липні 2012 року. Це вже минуло скільки? 11 років з того часу. Ти пам'ятаєш, де от він тебе заскочив? І ти, як львів'янка, яка приїхала до Києва, і, власне, з твого бажання створити своїм дітям хоча б україномовне середовище на дошкільному дозвіллі, і почалася твоя така боротьба за українську мову. Як ти спостерігаєш взагалі ті зміни, які відбулися від того, що от як люди виходили на протести, коли знов намагалися Україну затягнути в русифікацію, коли був цей закон ухвалений? Нагадаю, він тоді дозволяв в регіонах встановлювати як другу регіональну на рівні з державною мовою. От як ти можеш цей проміжок в 11 років оцінити?
Ну, звичайно, після Революції Гідності відбулися зміни потужні. Спочатку відбулися зміни після Першої революції, помаранчевої почали люди переходити. Потім в 14-му році, коли почалася війна, почали люди переходити. Але є така тенденція, з 14-го року, 2 роки люди переходили активно. Трошки ми звикли до війни. І оцей перехід зупинився 16, на українську 18. мову. Але ну я вважаю, що те, що перейшла частина людей, це теж зміцнило наш культурний простір. Так само зараз, коли в 19-му році, коли був прийнятий закон, це теж нас зробило такими свідомішими. Ми зрозуміли, що ми інші, навіть через мову. Крім того, що в нас цінності зовсім інші цією державою, то в нас інша ментальність, тому що українська мова – це інший світ. От ці, хто переходять на українську мову, вони кажуть, ми ніби відкриваємо для себе інший світ, інший погляд, інші думки письменників, та, якщо це українська література. А яка ваша особиста мотивація нести українську мову в маси і займатися організацією цих українських курсів? Ну, в мене якраз це було в 14-му році, коли почалася війна, мій малий пішов в музичну школу. Пішов в музичну школу. В Києві в музичну школу. І коли ми прийшли в музичну школу, нам сказали, що навчання буде російською мовою, комунальний навчальний заклад. На прохання викладати українською нам сказали так, але платно. Так. Потім виявилося, що їх там нет, сказала нам директорка школи. Ну, і ми зрозуміли, що це якби, ну, це не просто, ну, якби російська мова, це не просто, це реально цементує оцю російську культуру в одній взятій окремо музичній школі. Ну, і після цього я звернулася до Київської адміністрації, зробили збори директорів шкіл, обговорили з ними це питання, почався процес українізації. Я пам'ятаю, що я в Франківську діставала книжки, ну, літературу, приносила в музичну школу і підручники, і нотні зошити, все туди приносила. От, але ну воно так дуже потрошки. Був такий поштовх, але дуже потрошки. Слухай, Наталка, я от зараз тебе слухаю, так. Я зрозуміла, куди тобі треба ще звернутися. Водила нещодавно дитину перевірити зір. А як ти думаєш, які там літери досі? Знаєш, у офтальмологів. Я кажу, ну в мене діти на і кажуть «и», звісно. А я кажу, запитала в лікаря, як називають російські «и», ну, дітки маленькі. А вони кажуть м'який знак «і». Так, але чому ми досі користуємося цією таблицею? Я не знаю, чому ми користуємося досі цією таблицею. Нещодавно теж з «Укрзалізницею» був теж казус. Квитки надруковані українською, а інструкції внизу надруковані ще російською і англійською мовою. Тобто тут теж треба звернути увагу. А тим більше, що на «Укрзалізниці» зараз залізна українізація, такий проєкт. І ми, до речі, теж і ролики будемо з ними робити. І будемо в «Інтерсіті» ролики, які закликають переходити на українську, і наліпки теж. Тобто «Укрзалізниця» іде на зустріч, але квитки – це квитки. Наталочка, у нас буквально 30 секунд, дуже коротко. Що робити от цими, які постійно вибухають мовними скандалами? За 30 секунд складно мені відповісти. Ми повинні поставити собі запитання, якою ми хочемо бачити Україну. Колись я це запитання поставила військовому, кіборгу, в 14-му році. Він російськомовний. Я його спитала, якою мовою ти хочеш, щоб розмовляли наші діти? І він сказав українською. І він перейшов тоді на українську мову. І це була для мене відповідь, яка допомогла мені далі йти, рухатися і... І я дякую, ще хочу сказати за 30 секунд, що я дякую неймовірній нашій команді, якій вдалося за 15 місяців навчити майже 100 тисяч українців, 98 тисяч українців. І ми продовжуємо це робити, я вам дуже дякую. Дякуємо вам, Наталка Фадечка, засновниця ініціативи і керівниця проєкту «Єдині», який допомагає українцям перейти на українську мову.